Воно прилетіло якраз, де була мамина кімната. Тут була татова кімната. Це все як зняло, то якраз його тут, я разом з імчасниками його доставали, ми його відкопували. Бо маму знайшли, можна сказати, її аж на подвір'я там викинули. Євген Корольков шостий день розбирає завали свого дому та дому батьків, який зруйнувала Росія. Чоловік каже, у день атаки врятували невістку Марію. Тоді загинули батьки Євгена, Валентина та Анатолій Королькові. Батько мій був дуже хазяйновитий. Старався зробити так, щоб було все, так як на приватній території. Щоб була хата, був гараж, щоб було... Ну, він був дуже-дуже великим хазяїном. І мама так само. Оце, що, то, що лишилося від города, то вона там постійно... Також працювала. З городу зараз вивозять рештки цегли та сміття. Розбирати завали, каже Євген, допомагають, зокрема, друзі та побратими. Долучаються родичі, долучаються знайомі, навіть незнайомі люди приходять. От із ТЦК, от сьогодні прийшли. Один із військових, Дмитро Бас, розповідає, захищаючи Запоріжжя, також допомагав місцевим жителям розбирати зруйновані ворогом домівки. Побачив, як ворог руйнує цивільну інфраструктуру людей, домівки. Воєнні об'єкти на них не попадає ворог, більшість руйнує на населення. Там гинуть мирні люди, діти. Тут були плити, ми їх розбивали, вивозили кусками. Ну, та все, доски були тут, ціла купа вчора вивозили. Допомагаємо, що можемо, але все одно не вистачає, бачите, сил. Євген теж військовий, після відпустки їде на фронт. До того часу, каже, хоче встигнути прибрати руїни, бо сім'я його та сина залишилася без дому. Зараз живуть у друзів. Фактично ми бомжі. У нас немає ні житла, ні майна. Ото трохи тих лахів, що було, що ми з собою там в сумці взяли, то все, от, о. Немає ні вдітися, ні взутися, ні, як то кажуть, навіть голову при це приклонити. Хмельничани, які мають можливість допомогти розібрати завали, Євген каже, можуть долучатися. Матеріал, ну, виходить, як кирпичі, то, що намагаємося врятувати, може воно пригодиться, щоб щось відбудовувати. Як військовий поставлю палатку і буду жити, ну, а куди я дінуся? Реально просто нема куди. Ні мої, ні моїй сім'ї. Тут це все, що роботи тут ви самі бачите. У день удару, розповідає Євген, врятували, зокрема, двох собак – Найду та Жуліка. Вони зараз живуть на цьому подвір'ї. Іди сюди. На. Іди сюди. Наші охоронці. От. Вижили вони, почали розбирати завали. Вони оказалися живі. Так само котик ми забрали його з собою. Ще була кроличка маленька, так само ми її дістали. Нагадаю, 22 березня Росія атакувала Хмельницьку громаду. Внаслідок цього, за словами міського голови Олександра Семчишина, загинули двоє цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.